Ми знайшли договори між урядом України і урядом окупованим, тобто колаборантами в Криму, щодо постачання електроенергії. І в цьому договорі в кінці написано «Укренерго», підпис, посадова особа, а з іншого боку написано «Крименерго», Республіка Крим, Южний федеральний округ, Росія. Ви уявляєте собі? Це який рік? 2014 рік, грудень, в Києві своєю печаткою Кабінет міністрів, ну це не зовсім був Кабінет міністрів, це я ще раз кажу, Укренерго, він визнає легітимним Республіку Крим у складі Російської Федерації. І зрозуміло, це нас настільки просто це перекрутило, і тоді все це було припинено, і наприкінці 2015 року вже жодного кіловата електроенергії з Криму вже не постачалося, з материкової України не постачалося до Криму. Що зробив уряд Німеччини? Канцлер надіслала нам сюди свого переговорника. Зараз про те, що Росія почала здійснювати різні контакти для того, щоб змусити Україну продовжувати постачання електроенергії. А її перекрили кримські татари. А президент Порошенко, вони почали на нього тиснути. І тут до нас приїжджає представник уряду Німеччини з тим, щоб умовити нас припинити. Вони всі дуже продумали, вони сказали, слухайте, весь світ вшановує кримських татар. Весь світ вражений від ваших консолідованих дій. І ми не хочемо, щоб світ вважав вас терористами. Бо ви припинили електропостачання до Криму, і там зараз лікарні, школи залишаються без світла, без тепла. І світ може подумати, що ви є терористами. Ми сказали, що світ, на наш погляд, усвідомлює, що відбувається. Але якщо вас, уряд Німеччини, так це турбує, що відбуватиметься в умовах припинення постачання електроенергії з материкової України, ви можете задіяти свої можливості.